Привіт! Якщо ви спробували вже анатомічну білизну і вона вам сподобалася, то завітайте до нас у закритий чоловічий клуб. Що це таке? Ви отримуєте постійну знижку 18,6% на білизну та 30% на шкарпетки. Як вона формується? Дуже просто. Ми не витрачаємо гроші на рекламу, то віддаємо їх вам у вигляді знижки. Також, друге, ви отримуєте персонального менеджера, який вам нагадує, коли треба придбати і що, щоб ви на це не витрачали час. Третє, безкоштовна доставка. Здається, вигідні умови. Завітайте!